Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 30 квітня орієнтовно склали. Особового складу близько 23 200 осіб ліквідовано, танків 1008, Бойових броньованих машин 2445 одиниць, артилерійських систем 436 одиниць, РСЗВ 151, засоби ППО 77, літаків, 190, гелікоптерів 155. Автомобільної техніки 1701 одиниця, кораблі Катери 8, Цистерн з ПММ 76, БПЛА оперативно тактичного рівня 232, спеціальна техніка 32, пускові установки ОТРК ТРК 4. Найбільші втрати противника за минулу добу спостерігалися на Ізюмському напрямку.